Знаєте, як буде окрошка по-англійськи? О, бейбі. Дівчата бувають двох видів. Тих, що видів, і тих, що не видів. Зустрічаються два товариші, два таких давніх друга. І один у друга питає. Слухай, у тебе вообще жена чесна? Чувак, ти задумався, говорить. Не знаю, два роки живу, поки нічого не украла. Йде мисливець, бачить, стоїть кабан. Він прицілився, бабах. Дим після пострілу думає, попав, не попав. Ну, дим розвіюється, стоїть кабан ціленький. І каже мужику, ну мужик, ти попав. Значить, так як кожен зять любить свою тещу, розкажу анекдот для своєї тещі. Йде чоловік басівкутом, теперішня погода, лід тільки-тільки утворився, провалюється, тримається на руках, висить, мерзнуть ноги, все відмерзає, кричить, репетує, гвалт, рятуйте, люди добрі, ніхто не чує, дивиться, теща йде. Він їй, теща, теща, поможи, врятуй, врятуй, Михайлівна, врятуй. Вона підходить, каже, значить так, кажеш мамо, витягую, не кажеш мамо, не витягую. Він думає, так, краще замерзну, не буду казати мамо. Пішла вона, він якось виліз, вилазить, приходить додому, заряджає два патрона, бере рушницю, ходить по кімнаті. Мамо, ви де? Yeah.